Сьогодні Рада нацбезпеки і оборони збереться на чергове засідання в Офісі президента України. На порядку денному стратегія розвитку оборонно-промислового комплексу України, застосування персональних санкцій та доповідь голови Держслужби геології та надр України. І ще одне питання розглянуть в таємному режимі. О 6-й вечора про підсумки засідання звітуватиме секретар Радбезу Олексій Данилов.